Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Олександра Філь. І про події вівторка від наших журналістів далі у випуску. Терорист Одинак захопив автобус із заручниками в центрі Луцька і заявив, що заклав вибухівку в людному місці. Про це повідомила прес-служба МВС України. За попередніми даними, в автобусі зо два десятки пасажирів. Правоохоронці перекрили центр міста. У Волинській області введено оперативний план «Заручник». Як пишуть волинські новини, о 10:10 у центрі пролунала автоматна черга. На вікнах автобуса видно сліди від куль. Через годину стало відомо, терорист прикував людей наручниками до крісел. Перед захопленням автобуса він опублікував пост у соцмережі, в якому пояснив свій вчинок. Він привітав всіх з Днем антисистеми і заявив, що держава – це перший терорист. Вимагає, щоб голови судів, міністерств, прокуратури, парламенту, церков записали і виклали в Ютуб заяви про те, що саме вони – терористи в законі. Правоохоронці через соцмережі ведуть переговори із загарбником. Днем антисистемы. Не обманывайте себя. Празднуйте правду. Понад 18 мільйонів гривень. Саме стільки планують витратити з міського бюджету на новий музей у середмісті Дніпра. Його облаштують у будинку губернатора. В системі електронних закупівель «Прозоро» з'явився відповідний тендер. Аукціон призначений на 4 серпня, а реставраційні роботи планують завершити до кінця жовтня. В музеї змонтують підвісну стелю і колони, стіни пофарбують. Будівлю пристосують для людей з інвалідністю, встановлять скляні вітрини, афішні стовпи і камери схову. А для безпеки – 17 камер відеоспостереження. В музеї історії Дніпра буде кілька виставкових залів. Архітектура, соцсфера, історія суспільства, торгівля і річка Дніпро, пороги, мости. У Верхньодніпровську зводять сучасний стадіон. Це буде велике футбольне поле із професійним покриттям і зручними трибунами для глядачів. Ще там будуть сучасні тренерські, роздягальні та душові. Підрядники вже проклали внутрішні мережі. Зараз оздоблюють стіни, монтують стелю, укладають кахель. Вже готова й основа під футбольне поле. Навколо стадіону робочі встановили 6-метрову огорожу та змонтували зовнішнє освітлення. Одночасно ремонтники впорядковують територію, прокладають пішохідні доріжки, облаштовують місця для стоянки. Нині об'єкт готовий майже на 75%. Вся будівля має бути завершена до вересня. І теж у вересні вже має бути готовий футбольний майданчик. Це європейське покриття, буде абсолютно за європейськими нормами футбольне поле високої якості, трибуни на 300 місць. І це все ми робимо обласним коштом, вже виділили десь 18 мільйонів гривень з обласного бюджету. Офіс чистого довкілля планують створити у Дніпропетровській області. Перевіряти великі підприємства та дбати про екологічну безпеку регіону. Такі функції він виконуватиме. Про це стало відомо під час робочої поїздки до Дніпропетровщини заступника міністра охорони навколишнього середовища і природних ресурсів Руслана Стрільця. Зелений офіс планують створити у Кривому Розі, бо саме там сконцентровані найбільші промислові потужності регіону. Приміщення під офіс приводять до ладу. Вже оновили систему опалення. На черзі – ремонт покрівлі та внутрішні роботи. Завдання Офісу чистого довкілля полягає в тому, щоб не просто виїжджати на планові або позапланові перевірки, а в тому числі оперативно реагувати на звернення. Інспектор зможе виїхати, дати відповідну оцінку, притягти до відповідальності порушника. У Кам'янському державним коштом придбали 4 квартири для дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт. Житло із ремонтом, меблями та технікою. Тож можна справляти входини і обживати помешкання. Наразі ще одна людина визначається з районом проживання. Загалом у черзі 55 дітей, які потребують власної оселі. На це потрібно майже 27 мільйонів гривень. 4 квартири для дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт, придбали у Кам'янському коштом державної субвенції. Житло відремонтоване і в ньому є все, щоб заселятися і жити, кажуть у міськраді. Всі діти заселені, квартири ми купили, ну, хороші, меблірувані, з технікою,
Да, всі трьохкімнатні квартири з автономним опаленням. На сьогодні в черзі на отримання житла 55 дітей віком від 16 до 23 років. Щоб забезпечити їх квартирами, необхідно майже 27 мільйонів гривень. Є також у Кам'янському потреба звести ще один груповий будинок та будинок сімейного типу. На засіданні спеціальної комісії фахівці сформували перелік пропозицій щодо вирішення нагальних квартирних питань і направили їх на розгляд до комісії обласної. Ми будемо просити, будемо намагатись побудувати їм приватний будинок для створення дитячого будинку сімейного типу. Малий груповий дитячий будинок зараз будують на лівому березі міста. Там діти житимуть під наглядом педагогів та психологів і виховуватимуться в умовах максимально наближених до родинних. Усі роботи на об'єкті планують завершити до кінця року. П'ятий мікрорайон між вулицями Бульвар Незалежності та Дружби народів. Будується цей малий будинок, це дуже близько до 25-ї школи, до двох садочків. Садочки, які на 4-му районі знаходяться, 44-та школа також поруч, дуже зручне місце. Нині у Кам'янському 20 прийомних родин та 15 дитячих будинків сімейного типу. Загалом у них виховуються 600 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Вікторія Вахрушина, Альона В'єтрова, Мальвіна Карапиш, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині військова вантажівка в'їхала у легкове авто. В результаті двоє загиблих. З боку Запоріжжя у напрямку Харкова на території Синельниківського району під час руху колони військової техніки однієї з військових частин Нацгвардії України водій ЗІЛ-131 з невідомих причин виїхав на зустрічну смугу. Там зіткнувся з ДЕО «Ланос». В результаті ДТП водій та пасажир легковика загинули. В Державному бюро розслідувань уточнили, серед загиблих – 12-річна дівчинка. Ще троє пасажирів в важкому стані. Наразі 20-річний водій військової машини затриманий. Досудове розслідування триває. Слідчі ДБР затримали нацгвардійця в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру у порушенні правил водіння або експлуатації машини, що спричинило загибель кількох осіб, частина 2 статті 415 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини затриманому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Не на полі бою, а на шахівниці. У Дніпрі провели шаховий турнір. Головні гравці – атовці. Так колишні бійці призвичаються до мирного життя. Інтелектуальний бій бачила наша Дар'я Пшенична. Кілька хвилин на роз'яснення і військові займають позиції за шаховими дошками. У залі – тиша. Ці гравці до поразок не звикли. Поставити шах і мат уміє і Олександр. У шахи грає ще з дитинства. Каже, ігрова тактика неодноразово допомагала у житті. Особливо, коли воював у 2015-му на передовій. Боротися можу. Може здавати хороші партії, так що будемо боротися. Ми ж не професіонали, ми так, ми граємо для себе, для удовольствия. Поэтому, що буде, то буде. Не вперше за шахівницею і Сергій. Переконаний, такі турніри допомагають відволіктися від спогадів війни, а ще нагадують дитинство. Навчив мене дідусь грати в шахмати, граю з самого дитинства. Ну так, на любительському рівні, для себе чисто, для сім'ї, це у нас як таке, типу, ну, обычай сыграть в шахматы, там, это проявление мудрости, какой-то силы, логики. На турнір з'їхалися атовці Дніпропетровщини та сусідніх регіонів. У них гра у форматі бліц. Потрібно проявити не тільки логіку, а й швидкість. Для цього турніру ми обрали гру у форматі бліц. Це такі шахи з обмеженим часом. Буде на кожну партію, кожному гравцю буде даватися 5 хвилин плюс 5 секунд з додавання за кожен зроблений хід. Такі турніри для бійців – ініціатива облдержадміністрації. Кажуть, змагання шахів – заняття мирне. І головне в ньому – не тільки перемога. Це свого роду реабілітація. Люди виходять у світ, люди спілкуються, люди отримують задоволення від перемог, від отриманих нових навичок. Боротьба тривала понад 2 години. Учасники отримали подарунки, а на додаток – гарний настрій. Дар'я Пшенична, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Більярд у Дніпрі.
Всеукраїнські змагання серед юнаків і дівчат зібрали понад 70 учасників із 12 регіонів України. Юні більярдисти виборюватимуть медалі протягом 4 днів турніру. На змаганнях побував і наш В'ячеслав Куліш. Влучний удар і більярдний шар у лузі. У Дніпрі стартував чемпіонат України з більярду. За справу взялися найкращі юні більярдисти з різних регіонів. 18-річний Ілля з Полтави – один із фаворитів змагань у вільній піраміді. Каже, приїхав перемагати. Готувався дні 10. Був чемпіонат України серед мужчин недавно, я на ньому програв. Потім готувався через 5 днів, виходить, цей турнір, вроді в неплохій формі. Є шанс зайняти якісь призові місця. Інтересно, так що я думаю, що буде все нормально. 14-річна Яна Василова з Івано-Франківська переконана теж у чудовій спортивній формі. Дівчина нещодавно перемогла на дорослому чемпіонаті України і тепер мріє про золото світового форуму. Чемпіонат світу, звісно. Хочу зайняти перше місце, тому що в минулому році я зайняла третє місце на чемпіонаті світу, а зараз хочу перше. Буду стремитися к этому. Карантинна перерва сплутала карти. Кажуть гравці, перед великими змаганнями забракло ігрової практики. Є якийсь момент відновлення, вони повинні психологічно особливо відновитися. Техніка там у них, скажімо, не буде хромати, да, вони там в течение місяця відновлять її і відновлять дуже швидко, особливо діти. Але психологічний фактор – це участь в турнірах, вони повинні бути постійні. Постійно раз в півтора, в два місяці діти повинні виїжджати на змагання. В іншій залі – змагання з американського пулу. Тут інші правила, розповідає дніпрянка Віра. В пулі є такі різні цікаві ігри, наприклад, дев'ятка, десятка. Там потрібно від першого шара розігрувати до останнього. В десятці потрібно все заказувати, в дев'ятці там можна не заказувати шари. Американський пул як шахи, каже 11-річний Єгор Донін. Тут необхідно зосередитися і приймати правильні рішення. Тут головне – вміти володіти собою. Ну, не нервничать, целиться, думати перед кожним ударом. За медалі чемпіонату України змагаються понад півсотні юнаків і 20 дівчат. Попереду ще 3 змагальні дні. Кращі поїдуть на юнацький чемпіонат світу, який запланований на осінь. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Найяскравіша комета за останні 7 років. Весь світ спостерігає за кометою Неовайс. Видовище рідкісне, адже комету можна побачити неозброєним оком. Про це пише CNN. Комету вперше побачили наприкінці березня за допомогою інфрачервоного телескопа. 3 липня комета успішно пережила зближення з Сонцем, а з 12 липня її нарешті видно в нічному небі. Ближче до Землі Неовайс наблизиться 23 липня. В цей момент вона буде на відстані 103,5 мільйона кілометрів. Неовайс буде видима до кінця липня. Знімки комети вже вдалося зробити астронавтам, які знаходяться на борту МКС. Зображення публікують і користувачі соцмереж по всьому світу. Наступного разу комета наблизиться до нас тільки через кілька тисяч років. Тож не пропустіть можливість побачити рідкісне астрономічне явище. На цьому в мене поки що все. Бажаємо вам продуктивного дня і до зустрічі в наступному ефірі.